стороны. И небольшая задержка, раз, пару секунд. Можно гортать. Что картинки не попадаются, хотя бы это вот. Хотя бы картинки. О, уже карты пошли, уже веселее. Открыть картинки. Стоп. Может, они его не видели? Так, это ветопочтовая. Это Ирпень, скорее всего, переходит. Может, Ирпень. Это Киев. Киев, типичная баррикада. О, почтовая станция. Да, возле Киева. Так, где-то 100% через Ирпень немцы наводят мост. Деревянные надолбы, которые поясывали Киев. Велосипедисты. Нормальные мобильные войска, конечно, очень супер. Да. В случае чего очень... взял транспорт на плечо, взвалил и прошел куда надо. Немецкие пионеры, причем после боя, потому что ни у кого даже касок нету. То есть уже спокойная обстановка. А вот он, вот он очень мост. Мост. Да, Житомирская трасса. Ой, супер. Мостки такие небольшие. Вот, снизу вот, этот. Вот так вот раз оттуда и сфотографии. А не... не ставили, да, к сожалению. Сохранил интригу. Чернобыль, Страхолисия, Днепр, Брюки, мост по-немецки. Ну, будем начинать. Хочу сказать, что рады вас вітати в нашому музеї. Дуже приємно, що саме в нашому музеї Андрій і Макс вирішили провести презентацію. Для мене це особливо важливо, тому що своє знайомство з фортифікацією я вже розпочав завдяки їм, завдяки Пещерам, завдяки Сімінченко, цим займається. Я знаю, що усі до цього долучились, до справи вивчення історії фортифікації Київського укріпленого району, і це насправді довго очікувана така подія. Ця книжка, як ви знаєте, чекали довго і всі. Я впевнений, що зараз хлопці розкажуть за свою роботу. Я пару слів хотів би зайнятися вашою увагою, сказати, як сталося моє долучення до історії вивчення Київського укріпленого району. Тому що я не з Києва, сам родом, а із Сур, хоч і завжди цікавився військовою історією. Але що таке Київський укріплений район, я узнав, коли вже почав займатися в Києві, спілкуватися з хлопцями. І коли перший раз потрапив на допити з Олександром Прищаком. Тоді мені розповідав, що це таке взагалі, мені стало цікаво. Насправді, хочу сказати, що історія оборони міста Києва, ну, тут багато зараз кажемо, ми з 14-го року все, весь час ми чуємо розмови, що якби не Київ, то там Москву не взяли. Дійсно, це так, але там вініт, там совокупність різних факторів. Я б хотів би сказати, що Київський укріплений район – це приклад мужності і героїзму того, як треба захищати своє місто, свою країну. І ту роль, яку він відіграв в обороні міста і взагалі в цілому на початковому етапі війни, це ще, знаєте, можна писати і доводити дуже багато. Але те, що така робота вже є, яка основана на матеріалах, як матеріалах противника, так і нашої сторони, це такий, знаєте, шаг вперед, який відкриває двері більш ширше для нас, для можливості вивчення. Наскільки я знаю, вже ті люди, які купили книжки, одразу там, ті пошуковці, одразу вирішили по матеріалам досліджувати. Є перші знахідки, які підтверджують або не підтверджують те, що там вказано в документах. Що для мене ще фортифікація? Це теж роботи на Урі. Ми робили, працювали як на 555-му, потім вичислили. Там зародилася реконструкція, яка мала назву Ірпінь. 41-й рік досить популярне було місце. Декілька років підряд там проводилися реконструкції. Завдяки цьому ми ще розчистили 554-й артилерійський, да, там почистили. Потім прийшли на Білогородку, потім Юрівка. Це все, це якраз це є фортифікація. Це те, що називається, це дослідження ми через себе пропускали. А наукове дослідження, воно більш треба більш уваги, там, роботи в архівах, посичливості, чого, наприклад, немає багатьох людей.
теперь есть вот у Андрея и у Макса выявилось досить своїх, ну, якби, часу і натхнення, і всього іншого для того, щоб нарешті буде нам надати можливість познайомитися з цією роботою. Хотів би також подякувати, раз ми тут всі зібралися, і багатьом з вами спілкувався, ми працювали разом на Улі і в інших заходах приймали участь. Хотів би ще зауважити, що результатом нашої роботи, наприклад, з Кріщами, з хлопцями, які тоді були, коли викопували станок Карановського, ось він стоїть поки. У 4-му році його викопали, він переїхав у нас до музею «Віка за Київ» у 43-му році. Гармата з Юрівки трапилася до музею досить давно, і так вони тут лежали. Нам вдалося його скомпілювати, і зараз гармата Лендера Останки Тарновського стоїть у нас у залі. Недавно Нітьосов привіз мені откатник, тут у нас ще. Ну, це я відволікаюсь, тому що хотів би одразу багато чого сказати за фортифікацію, за київський пур. Тобто, хотів би подякувати всім, що прийшли, раді всіх бачити, і хочу передати слово саме винуватцям цієї події. І заодно пропонують такий формат. От вони розповідають, визвите питання, хто хоче виступити, сідає на моє місце, я так сяду рядом з вами. А хто хоче щось сказати, будь ласка, сюди. Ця книга писалась дуже довго. Дійсно, ми всі познайомились на Опікуному районі, десь на військово-історичних реконструкціях, з реконструкторами, на яких систематичних форумах, як я познайомився з Максом, з яким ми тепер багато років спільно працюємо дослідження. Книга по Опікуному почала писатись досить давно, був інший колектив, хтось з цього колективу виходив, хтось входив. І першою частиною стала книжка, яку видно на сусідньому столі, праворуч Київський укріплений район 1928-41. Насправді в цьому проєкті планувалося описати відразу і історію боїв за Київ. Але коли ми писали ту першу книгу, зразу зрозуміло, що кількість матеріалу, по-перше, настільки велика, що книга вийде просто непідйомною, і видання затримується ще на декілька років, це як мінімум. По-друге, ми зрозуміли, що якщо інженерно-технічна частина в нас майже пропрацьована і не готові її видавати, то військова частина, суто опис боїв, у нас ще недостатньо опрацьована, тоді тільки почали купляти німецьку літературу, перекладати її з німецької мови. І, в принципі, обрано правильне рішення, своєчасне, залишити бойову частину на другу книгу. Таким чином, у 2011 році вийшла та перша книга, вона потім перевидавалася ще один раз. І зараз її вже немає у продажу, вона давним-давно стала таким раритетом, у нас люди запитують, але, на жаль, я привіз це свої єдині авторські примірники, які дома стоять на полиці. В принципі, ще є третій аспект, який став дуже позитивним, оскільки ми це все відклали в часі, продовжили напрацювання. До нашої команди долучився ще один автор, це Дмитро Муравов. На жаль, його тут немає. Це теж киянин, який захоплений військовою історією. Після закінчення політехнічного інституту він навчався у Сполучених Штатах, потім у Німеччині і, в принципі, з 2002 року. Коли він проживає в Німеччині разом з родиною, працював на багатьох фірмах, в тому числі BMW, Carl Zeiss і так далі. І поява цієї людини в творчому колективі, вона дуже спростила доступ і роботу з німецькими джерелами. Повністю було опрацьовано колосальний масив документів з Німецького федерального військового архіву у Фрайбурзі, де зберігається упорядкований масив по всіх підрозділах, які приймали участь в інститі, не тільки у Віки Заківа, а взагалі у першій, у другій світі, там не все колосальне. Було прибрано копії цих документів, опрацьовано, я не побоюсь, мабуть, це сам Діма сказав, десятки тисяч сторінок на німецькій мові, і сотні з них були перекладені. Ним, оскільки він вільно вже володіє німецькою мовою, тобто живе це дуже сильно, скажімо так, додало цій книзі. На початку цієї книги є перелік німецьких цих всіх джерел.
Ну, це дозволило зробити, скажімо так, порівняльний аналіз. Про військову історію, про ділову вітчизняну війну, про промахів, в принципі, було написано досить літератури. Як хтось тут образно сказав, там, вагою декілька танкових колон, якщо взяти там всі ці десятиріччя. Але треба розуміти, що та література писалась, по-перше, не маючи доступу до архівів. Навіть радянські архіви, вони були всі засекречені. Тільки десь на кінці 80-х років, коли пішла там власність, перестройка, почали потроху їх розсекречувати в 90-х, 2000-х. Тобто навіть ті дослідники, які писали, вони писали без архівів. Всі ті полководці, там, на кшталт Горшкова, командира дивізії, маршала Баграмяна і так далі, вони мали доступ до архівів, бо вони мали відповідні допуски, вони були помічники, чинні полковники, у кого заворону. Вони всі ці документи мали. Але над ними стояла військова цензура, над ними стояла тодішня політика держави. Тобто, що вони могли писати, що вони не могли писати. Була така загальна лінія побудована, як описувати історію війни. Про німецькі джерела взагалі не йшла мова. Тобто, у нас був Варшавський блок, був блок НАТО, це були вороги. Ніякий обмін тоді не відбувався, в принципі, і достати тих джерел було неможливо. Тому ця книга певною мірою зовсім по-іншому описує історію Києва, історію оборони Києва, історію взагалі Київської стратегічної операції, оскільки вона дає погляд найбільшою мірою з німецького боку, з боку супротивника. І це дозволяє робити порівняльний аналіз, тобто як це подія висвітлювалася в наших документах, як в німецьких, чи висвітлювалися вони взагалі, чи супротивник вирішив, скажімо так, цю подію приховати. І, скажімо так, не можна сказати, що тільки радянська сторона там щось була здатна фальсифікувати, чи не висвітлювати. У німців так само було, там невдачі треба ховати. Або у них було якесь, ми це написали в висновках, гротескне уявлення про війну. У них була захоплена Чехословаччина, Польща, Франція, Бельгія. Вони завоювали всю Європу, і у них оцей похід на Росію, на Радянський Союз, так само гротескно сприймався, як побідоносний марш, скажімо так. І це був один з них головних прорахунків. Але вони не могли перебудуватися, вони привикли так вести війну. І от в книзі ми говоримо, що коли, скажімо так, вони вдало прорвали Київський район, коли вони вийшли там до Жулян, до аеропорту, до міського лісу в Голосіїво, коли, здавалося б, ще трошки натисніть, і ви прорветеся. Надії дивізі починають там писати, підписати і так далі, моя дивізія втомилася, які великі втрати, скільки можна воювати, давайте нас на ротацію і так далі. Тобто хай інші поведуть після нас. І вони починають виводити дивізії. Тобто для Радянського Союзу це було незрозуміло, бо дивізії просто вони гинули. Приходило поповнення, вони писали дні, тобто війська вмивалися кров'ю, а німці воювали гротесно, як кажуть, по розпорядку. Про це ми теж пишемо. Другий такий аспект, про який не було прийнято, скажімо, писати за радянських часів, це велика кількість не тільки військовополонених, ну і перебіжчиків. Тобто люди, які здавалися в полон, не суто в бойовій обстановці, а або з власних міркувань, або просто через там слабу характерність, або через банальну злобу там на радянську владу. Німецькі документи, вони чітко дають це розмежування. Вони таки вказують в всіх своїх документах кількість військовополонених, кількість перебіжчиків. Ця статистика ми тоді аналізували і висвітлювали. По наших радянських архівах так само вдалося попрацювати дослідно. Олександр Кричанов у нас працював ще до початку російської агресії проти України. У ЦАМО у Москві була домовленість на рівні держав, тоді поїхала велика група. Це якраз припало на січень-лютий 2014 року. І тоді з'явилася можливість виявити документи низові, тобто документи безпосередньо підрозділів укріпленого району, 161-го приватку і так далі. Тобто теж висвітлили доволі детально всі ці події. Підтвердили деякі факти, там, наприклад, про те, що гарнізони закривалися у дотах, щоб вони не втікли. Це там є прямий наказ командира батальйону, щоб був наказ закривати гарнізон у дотах, щоб він не виконується. Якщо таке буде продовжуватись, командир роти, то політрук буде суворо покараний.
Що ще я хотів би сказати, як я казав слово Максу, що також на початку цієї книги було детально проаналізовано систему укріплення укріплених районів. Тобто ці всі доти, які будувалися в 30-ті роки, вони були занедбані, це по-перше, їх треба було приводити до ладу. А по-друге, самі по собі доти, вони не могли чинити опір, бавуна була бути польова фортифікація, окопи, ліндажі, позиції для артилерії, міномети і так далі. І це все в комплексі має діяти. Максим на повністю закрив цю тематику, він досліджував укріплений район, побоюсь сказати, не знаю кожну яму. На цьому кілорі від Мрих і до Київського моря ми служимо. Тому велика частина його роботи саме польових досліджень і ради перероби. Дякую. Тоді скільки вже за тему польової фортифікації, що таке за нею там сама по собі. Робота по дослідженню не тільки укріпленого району, а й його польової фортифікації для мене почалася років 20 назад, коли я зробив першу спробу наносити на топографічну карту ті траншеї, якісь окремі позиції, які ще зберігалися в лісах. Але тоді це була така розвитка, перша спроба. Але загалом за 30 років, скільки я по укріпленому району мандрую, десь починаючи з моїх 10 років, я завжди запам'ятовував місця, де знаходяться позиції, як вони виглядають, і ця багаторічна розвідка, накопичення цих знань, вони мені суттєво допомогли, коли почалася робота над проєктом першої книжки про Кривий Ріг, тому що ідея показати вперше, як виглядала ця система укріплень саме в комплексі, а не тільки в Ріг, вона якраз при першому проєкті. Я би сказав Андрій, коли ми вирішили розділяти на дві частини, тоді було прийнято рішення, що всі ці укріплення, оскільки вони були збудовані переважно в 41-му році, їх віднесли до другого дому. І це так само, як у випадку із документами, і з іншими копичними матеріалами, дозволило ці додаткові роки використати для того, щоб фактично повністю всі позиції укріпленого району, які збереглися до наших часів, їх оглянути, обстежити і те, що можна було відновити, реконструювати, зробити всі ці графічні схеми. Зрозуміло, що за всі ці роки, що пройшли з часів війни, дуже багато позицій зникли, це переважно те, що на полях. І, на жаль, ті матеріали, які були у нас в розпорядженні, історичні матеріали, це схеми, як німецькі, так і радянські, вони не дозволили якось відновити. Так само і аерофотозйомка німецька, яка була в нашому розпорядженні, вона дозволяла подивитися лише якісь окремі ділянки старих позицій. Ну, принаймні, з цього були зроблені деякі висновки, наприклад, те, що, як розписується, зокрема, друга лінія оборони, що вона була вже готова на початку серпня 41-го року і представляла себе досить серйозний рубіж. Німецька аерофотозйомка, м'яко кажучи, їх взагалі не помічає. Там є лише якісь окремі окопчики. Тобто це стало зараз підтвердженням того, що не всі офіційні звіти радянських органів, навіть того періоду оборони, вони насправді відповідали дійсності. Загалом, всі ці схеми, які показані, вони були перенесені задля достовірності на тогочасну топографічну основу. Карти, коли 41-й рік були використані топографічні матеріали, які переважно завдяки нашим польським колегам-дослідникам були викладені в інтернеті. І також використання цих оригінальних топографічних матеріалів значно спростило нам роботу по відновленню саме хронології боїв, тому що в усіх абсолютно зведеннях, бойових донесеннях як радянської, так і німецької сторони, вони, звичайно, оперували всіми тими орієнтирами, які були на тогочасних картах. І майже жодна висота, яка є на сучасних картах, вона не відповідає тій позначці висоти, які на тогочасних картах були. Тільки ось в останні роки, коли оригінальні карти вдалося здобути, вдалося нарешті повністю відновити всі ці відмінки висот, основні орієнтири,
так само в книзі було зроблено по можливості всі схеми положення лінії фронту на певний момент. Переважно це дається на кінець якогось дня. Справа в тому, що і німецькі документи, як текстові, так і графічні, так і радянські, бойові донесення і топографічні карти, вони часто, коли описують події якогось одного дня, в деяких моментах вони протирічили. І в основному це стосувалося саме радянської сторони. Дуже часто була ситуація, що на карті, яка показує положення військ на якийсь момент, або в бойовому донесенні, видавали бажане за дійсне. Тобто була поставлена задача захопити там, наприклад, якусь висоту, доповідає, що вони ведуть бій за неї, окопалися на ній. Німці на цей же день, на кінець дня, показують, що висоту ми утримуємо, відбили кілька атак, нічого надзвичайного не відбулося. В результаті всі ті схеми, які показані в книзі, вони якраз і представляють аналіз оцих бойових донесень з двох боків, коли по можливості вдалося відновити, як же проходила лінія фронту. Це не означає, що там абсолютно 100% достовірність, але принаймні з точністю до 200-300 метрів на місцевості оці смужки на картосхемах, вони відображають той реальний стан позиції передової. Що я ще можу додати до цього? Можна хіба що сказати, що у вас могло складатися таке враження, що ця книжка, вона порівняно з всіми попередніми працями, присвяченими оборони Києва, вона є таким альтернативним варіантом, якась нова версія історії. Насправді це не зовсім так. Незважаючи на всі недоліки тої літератури, яка видавалася в радянський період, мається на увазі такі серйозні публікації на тему оборони Києва, загальну картину оборони міста вони відобразили досить таки коректно і правильно. Все це повністю співпало із тими даними, які по німецьких документах були проведені. Відрізняються якісь деталі. Щось прикрашено, а деякі події навпаки намагалися приховати. Найбільш, мабуть, показовим будуть два таких моменти. Перший момент – це те, що відступ німців з Голосіївського і з офіційної історіографії завжди покладали на те, що це був могутній удар Червоної армії, який відкинув німців на кілька кілометрів від околиці Києва. Насправді це було організоване в результаті переговорів командирів дивізії із командуванням корпусу і армії, санкціонований відхід, коли вони вирішили, що нема потреби на цьому незручному для них на той момент рубежі продовжувати бої. Необхідно трошки відступити, перегрупуватися і знову атакувати. Так, цей відступ він співпав по часу з найбільш піковими атаками з боку радянської сторони, адже фактично повітряно-десантні бригади, тодішня еліта Червоної армії, вони, власне, і затримали німців в Голосіївському лісі на околиці Жулян, і вони стали одним з чинників цього відходу. Це такий перший момент. Другий момент, як правило, в цих офіційних історіях оборони Києва зовсім не згадується той момент, що 18 вересня 41-го року німці прорвали північний фланг укріпленого району. В основному про північний фланг Києва завжди йшла мова, що радянські війська утримували його до моменту залишення Києва. Це не зовсім так. Як мінімум за добу до того, як командування віддало наказ залишити укріплений район Київ, німецькі війська успішно в ході жорсткого штурму прорвали північний край укріпленого району. І коли війська, розташовані на північному фасі, і гарнізони Лютів отримали наказ відступати на Київ, вже йшли сильні бої, і до двох батальйонних районів вже були фактично втрачені на той момент. Їхні гарнізони цей наказ, зрозуміло, не отримали, і практично всі вони загинули в тих боях. За інші моменти все це розписано в книзі, так що можна буде познайомитися. Якщо когось є якісь питання? Це один питання по ДОТу, який є унікальним тим, що він розташовується в забудові.
серед житлових будинків. Він вже офіційно відкритий, музифікований, тому відомий. Значить, коли Дегодюк, старший науковий співробітник Інституту землеробства, писав книжку про Чабанину, така серія виходила, це за Ющенка відбувалося, то він, звісно, всю книжку помістив цей район, цей ДОТ, і потім у особистій бесіді зі мною він сказав, що коли вже книжка випустилась, була готова, він обмінювався з таким аналогічним дослідником по конче заспі. І той показав йому німецьку фотографію, яка прийшла з Німеччини йому, нашого цього дзота Чабанівського, де сфотографовані німці на фоні цього доту Чабанського. І з цієї фотографії зрозуміло, що в ньому за німців уже знаходився штаб їхній, німецький. То перше запитання по цьому доту, чи є у вас ця фотографія? Тому що Дегодюк сказав, що він мені так і не надав цієї фотографії, чим його образи. Він своїми матеріалами поділився, а той не проявив такої ініціативи. І по другому доту, який у нас під лісом, який було МЧС підірвано, от і тріщини стоять. Я там лазила в дитинстві в тому доті, цей був зачинений, того, що його використовували як погріб. Тут я не могла лазити. А там я лазила, коли він ще був відчинений в моєму дитинстві, я там знайшла такий відкидний ніби стільчик, потім його хтось зруйнував. Все ж таки для відпочинку, не для того, щоб кулемети ставити, тому що він розташовувався не під амбразурою. Дійсно, для відпочинку такі стільчики були у дотах у деяких. Потім все поле там покрито кулями, раніше осколками. І знаходити такі осколки, це не було якимось скарбом, їх там скрізь було все всипано прямо в кожному кроці. А ми в дитинстві збирали кулі. Куля – це був скарб, бо це була рідкість, не розірвана, ну, не гільза, а куля. І мені дуже прикро, що от сталася там тріщина, і він дуже занедбаний. Це може слугувати отим поганим прикладом для знищення, як це зараз відбувається, таких об'єктів дуже цінних. Це не лише фортифікаційний об'єкт, як ви розумієте, а це і наша історія, приклад мужності тієї самої. Так от, чи є думки по музифікації, хоча і з тріщиною цього доту? Добре, я зрозумів ваше питання. Дякую за них. Відповім одразу, так просто вдало відкрив, на 234-й сторінці, 233-й, це якраз ваш Чабанівський дот номер 186, який знаходиться в забудові цих двоповерхових, п'ятиповерхових будинків, де зроблений музей. Там дійсно знаходився штаб одного з полків 71-ї піхотної дивізії. Коли вони зайняли цю територію, доти розташовувався штаб. Ой, пробачте, я ще додам. Як Дегодюк сказав, що він встановив, що це той самий дот тоді? Це вже зараз з вашої німецької фотографії. А тоді як він встановив? Він каже, що опалубка кожного дота є унікальна, як відбиток пальців. І вони на комп'ютер кинули, ну, оригінальне фото і того німецька. Порівняли і все співпали, всі ці рисочки на бетоні співпали один до одного. І вони прийшли до висновку, що це нема ніяких заперечень. Так, що у нього якби дійсно є відпечатки оцих досок, які ставили при опалубці. Якщо гарне фото, дуже високої розподільної здатності, то дійсно можна це побачити. По-друге, у нього є всі доти, вони, ну, трошки вони хоч і типові, але відрізняються. Розташування в ході. А оцей барельєф з СССР надписом, як на книзі буде з надписом, амбразура, яка захищає цілу стіну. Це все деталі, за які можна зацепитися. В принципі, вони правильно працювали. Це таке, це по цьому доті. Я ще додам, що з усіх київських дотів до номер 176 це мабуть. Тут які люди найчастіше фотографували, по ньому найбільше фотографій відбували. Якщо не помиляюсь, близько десятка. А чому? Справа в тому, що він біля шосе стояв. Ну, я так і зрозуміла, що населений пункт, вони там проживали. Це старе перехрестя, тоді ж не було одеської траси, така, яка йде зараз. Була ця дорога. Так, оця стара дорога, яка йде через перехрестя забудови. Лінівці по ній рухались і всі фотографували. І час болів, коли там був штаб, вже потім. Пізню осінню, бо видно, що вже нема листя на деревах, що німці одягнені по зимовому, там в шинелях, це вже тиловики якісь і так далі. По доту, який розташований на південь від Чабанів, який підірваний, це капонір номер 182, він підірваний МЧСниками, коли який вирішили знешкодити в ньому
знайдені боєприпаси. Тоді це набуло великого розголосу. Я, Максим, Олександр Григорович, Олександр Леонідович. Ми тоді написали листа прем'єр-міністру України Юрію Ханурову. І, в принципі, там ще мій командир тієї частини МЧС Д-2040 приїжджав до мене додому, намагаючись якось цю ситуацію виправити, але як його виправити, мало того, що вони зірвали доктор, так більш того, він розташований в охоронній зоні, яка зобразила високого тиску. Тобто, ви не дай Бог щось трапилося. В інтернеті ж ви опублікували це? Так, на інтернеті, так, це було. Тобто, оце тоді був пошкоджений щодо музифікації. І 186, і 182, вони включені до нерухомого реєстру пам'яток історії науки і техніки Київської області, місцевого значення. Цю роботу ми виконували у 2010 році, а клуб пошук потім продовжував і виконували в 2011-2013 році. Вони мають охоронний статус і охоронні номери. Якраз цей підрив намісника, він тоді відкрив неприємну ситуацію, що декілька дотів, які вважалися, що вони мають статус пам'яток історії, виявилися, що нема. Це старе керівництво клубу пошук, вони трошки займалися шкафтиракістом, як то кажуть. Була всім відома карта, де вони пообводили доти кружочками, там жирним, напівжирним. Вони написали, що жирним це перебуває на обліку в області, напівжирним в Києві. І коли з подачі Ханурова захотіла асоціація комітет, вияснилось, що ніхто нічого не поставив під охорону. Жоден дот не має ніякого статусу. І тоді саме після цього подриву це був каталізатор, коли міська влада у 2008-му сама поставила доти, які є на межі міста Києва, а обласна рада разом з Інститутом пам'яткоохоронних досліджень, то ми з Андрієм Валентиновичем ходили на ці всі засідання вчених рад цього інституту, ставили вже доти, які перебувають в області, які в Святошинському районі, в Ідородському. Ну, питання було, чи хтось планує його музифікувати? Ну, ми не плануємо, у нас не вистачить сили на дослідження. Бо поки не музифікувати, там зараз щось, дошки звалені, я прийшла. Сам 182-й, він по-перше, дуже, ну, доволі далеко, скажімо так, від доріг. Доїхати можна, реально. Там дорога на кладовище, вона до лісу веде. Там вже була військова частина хімічна. І там дороги чудові. Ви розумієте, в чому справа? Коли взагалі він не має статусу. Тобто за статусом це ніщо, це купа бетону і начиння. Ну, безхозне, безгосподарне, ніякого статусу. Ну, це взагалі йому вирок, можна сказати. Коли вже в нього є охоронний статус, будь-який там, пам'ятка науково-технічна чи пам'ятка там військової історії, о, це вже значно легше відстоювати його і таке інше. Тобто, в будь-якому випадку, всі доти музеїфікувати неможливо, це ну, неохопне питання. Хоча до цього треба прагнути. Да. Їх вже так мало залишилося. Ми займалися відбуваючою обстановкою по днях. Це репродукції німецьких архівних схем та документів, це багато фотографій учасників оборони Києва, здебільшого з радянського боку, бо по ним це ми дали тільки там фото командирів корпусів дивізії, щоб люди просто бачили, як він був супротивник. І дуже багато фотографій, займаємось колекціонуванням оригіналів цих фотографій. Це фотографії, які робили вояки Вермахту. Теж такий кричащий момент. В радянські часи, навіть і в часи Незалежної України, коли я вчився в військовому училищі, володіти фотоапаратом або звукозаписуючою технікою було категорично заборонено військовослужбовцями. Це був режим і так далі. За радянські часи будуть казати, у німців у всіх були фотоапарати, у рядових, у офіцерів, вони плацали ці фотографії, плівки відправляли на батьківщину. І завдяки цьому масиву фотографій, які продаються на аукціонах, інтернет-аукціонах, вдається побачити оце все, що, як воно було, оці доти часів. Війни, які зараз підірвані, чи по-іншому викидають, наших полонених, там позиції, техніку. Тобто десь половина фотографій, це ці німецькі фотографії, які, в принципі, за моєю спиною, частина з них в слайд-шоу, спеціально прийняв флешку, вони демонструються, всі вони є у книзі. А чому він в такому гарному стані? Це знову той район, той Чебанський, про який я питала, в забудові. Він був відновлений, всі ті сліди, які були нанесені німецькій артилерії, його було відновлено, тому що відразу після війни всі ці споруди, вони ще перебували певний час на обліку Міністерства оборони. Були так звані комендатури тилових оборонних рубежів КЕТОР. КЕТОР номер такий-то, КЕТОР номер такий-то. І всі ці споруди, вони були інвентаризовані. Я навіть зустрічав документи, що цю інвентаризацію робили війська там першого українського, там другого українського, коротше, фронтів.
відразу після заняття території. Офіцери складали звіти, що це було. А як він був залишений? Тому що у нас ходили плітки, ну це я думаю, що це легенди, що туди газом потравили захисників. Ну, конкретно по цьому плоту немає деталіровки, як саме він за нього відбувався. Тобто, по деяких блоках там є звіти, що знову тут чітко можна прив'язатись там до конкретного доту, як за нього йшов бій, чи є там полонені, чи немає, чи гарнізон втік, чи не втік. А по цьому доту такої інформації детально немає вже. І колись в моєму дитинстві наша сільрада кожного 9 травня відправляла на той дот, який розташовується, коли їхати на Віту праворуч, де стоїть червоний такий обеліск, і берізоньки ведуть. І ще приїздили ветерани, які брали участь у боях і конкретно у цьому доті виступали. То сільрада саме влаштовувала от до того зруйнованого доту, не до цих. А от їздила, автобус організовувався від сільради, і це на моїй пам'яті було декілька десятиліть. Це приклад того, що я казав, що комунікація. Ми стикалися таким не тільки в Києві, а наприклад, у Володимир-Волинському районі. Там є відомий лейтенант Гуденко, комендант доту він був. Він був Героєм Радянського Союзу, отримав це звання ще там, чи за Фінську, чи за Хасан, я вже не пам'ятаю. За Хасан, так. Він отримав. Він був Героєм Радянського Союзу, лейтенант, так. І ось він був комендантом одного з доту, теж проявив геройство, один з небагатьох був нагороджений орденом бойового червоного прапора за те, що він загинув. Так ось, меморіальну доску повісили на доті, який просто проходить біля шосе Володимир-Волинської стелу. І всіх возили до цього доту, а не до того доту, де загинув Гуденко. До той ж лоту у хащах, у лісі серед болот, то ніхто нікого возити не буде. Так само і тут дот розташований біля шосе. Оці уламки, як нам розповідали очевидці, спеціально були поставлені, такою, як вибух меморіальної доски, тому возили саме до доту. Хоча це один з тих дотів, який дійсно вів жорстокий бій. Німці вийшли до рубежа цих дотів в перший день наступу, і оця друга лінія їх зупинила на ніч. Вони там добу вимушені були на них витратити. Оцей дот, потім далі дот, який там в полях розташований, і наступний. Дякую. Будь ласка. Опис нашої історії. Будь-якої, як то кажуть, будь-яка робота така, це насамперед переосмислення. Переосмислення досвіду, переосмислення збереження. Дуже важливо в цьому плані, звичайно, намагатися історію писати по свіжих слідах. Звичайно, що з умов тотальної секретності, тотального, як то кажуть, тоталітаризму, за умов Радянського Союзу вже отак так ніхто не розписував. Там основний упор на героїзм Лінії партії, а таку роботу вдалося, це парадоксально, але факт, вдалося провести тільки зараз, коли вже минуло десятиліття. І це просто колосальний обсяг робіт, колосальний обсяг хлопців, виконали, це просто важко навіть уявити, який колосальний обсяг інформації був опрацьований. І саме що цікаво, що знову прийшли ті часи, коли досвід використання фортифікаційних споруд в обороні, досвід саме бойового застосування, він дійсно потребує вивчення, тому що все, як ти кажеш, що не було, то вже колись таке і було, таке і відбувалося. От, тому ця книжка має невелику цінність, і автора можна сказати, що це просто науковий подвиг. Через скільки років підняти і це написати, це фантастика. Дуже вам вдячний. Дещо стало так само корелювати. Чому була велика кількість перебіжників, скажімо так, в 41-му році? Бо у багатьох з них була образлена радянська влада. Тобто хтось з них був там з сімей розкулачений. У когось там батьки, брати, сестри загинули там в руки Голодомору. Люди про це не казали, але вони всі це розуміли. Частини населення Радянського Союзу, так само бійці ВРПКА, зараз Червона армія на той час вже. Радянський Союз був не доброю матір'ю, а злою мачехою, скажімо так. І ці події, які відбуваються зараз в Україні, вони деякою мірою так само висвітлюють цей розкіл, який у нас є між Заходом та Сходом. Тому що люди так само десь на щось на когось ображені. Десь наша влада за ці всі багато років втратила якісь
зв'язки ниті, треба, щоб націю поєднувала щось таке, не роз'єднувала, а саме поєднувала. Оскільки Захід і Схід завжди намагалися якось роз'єднати, то можна сказати, що певною мірою це мені трошки всі, як це було і тоді. Тобто це такий важливий момент, тому історію нам казали, навіть і мій батько казав, теж там. Я кажу, що зараз, мабуть, нікому не цікаво, тому що зараз, на жаль, йде нова війна, ви мислите там радянський період, проти якого взагалі хтось зараз виступає, і так далі тому подібне. Ну, на що я заперечу, сказав, що в принципі у нас дуже велике коло спілкування, і всі наші знайомі, не дивлячись там на свої там політичні зради і так далі, вони всі розуміють, що цю роботу треба робити навіть і зараз. Тому що розуміння тих подій, воно допомагає зрозуміти сучасних подій. Дозволити запитання. Зараз, будь ласка, двері, куди відкриваються двері? В яку сторону? Двері? Ні, на де там? Назовні. Назовні праворуч. Назовні праворуч? Так. А в чому назовні? Тому що, якщо б вони відкривали середину, то вони було елементарно більше вибити. Весь дот він як скорлупа у яйця, яке ззовні коли є ж тверде, але зсередини його маленьке. Це пляж. Якщо заблокувати, то можна ж там тоді в такому випадку як можна заблокувати там всередину. Так, да, це, до речі, один з таких інженерно-технічних промахів наших радянських дотах дверь сусідна, вона велика. Тобто, якщо кинути там всередину між дверю і стіною облізок бревна, або банально при артобстрілі впаде якась крила бетону. Вона блокує цю двері. Тобто підпорта все, і ці не можуть відкрити двері. В багатьох странах Європи ці двері були як в тавернах, в фільмах, в вестернах, з двох половинок, верхня та нижня. Те, що падає на підлогу, воно блокує тільки, нижню частину, верхню можна відкрити та вилізти. З наших двері такого не було можливості. Ну, так, це питання моє особисте. Я просто хотів повернутися до питання мозифікації, яку ви затронули. Це дуже важливе питання. І дійсно, доти у нас зараз не захищені просто-напросто. Ну, можливо, тому що після радянської згоду Збройної України воно перестало цікавити взагалі. Перестало заперходитися літерально, тому що дещо втратилася цінність його як ідеологічна якась. Єдине, що доти вони тримаються на ентузіастах. Ми знаємо, що всі музеї, які відкриваються в Чабанах, наприклад, до да, музеї, це справа рук. І всі інші добрі юрці, там всі інші, які зроблені, це справа ентузіаста. Була спроба зробити те, що ну, це будучи, коли у нас організація, чорна зірка, ми займалися. Ну, власне, про реконструкції. Спочатку це була, як я казав, Мерпінінна 555-му. А ми шукали іншу площадку, яку можливо було б створити як музей, музей фортифікації історії. Тоді було знайдено Білогородський. Ну, для мене це було, я вивчав таку ходу. Приїхали на Білогородку на 401-й, відомий всім ДОТ. І дійсно ця площадка відповідає всім умовам для того, щоб створити музей, який можна власне назвати Ківур, там 41-й рік. Музей присвячений обороні і захисникам Київського укріпленого району. Але ж розумієте, така ситуація, що там дійсно площадка відповідає всім вимогам, це можна було зробити на кшталт так, як зроблено, наприклад, на лінії Сталіна, Лізлайн лінії Сталіна, ну і називається лінія Сталіна, це під Мінськом. Насправді зроблено там ну, чудово, але там задіяно весь ресурс держави, насправді. Приїхав батько, встав і сказав, ага, це вам зробили почистили дуже добре, а так, міністр оборони, тобі там лівий фланг, тобі там міністр внутрішніх справ правий, а по прикордонникам тут. І через півроку я приїжджаю, приймаю. От так воно у них і було. Тому насправді там дійсно вони там зацікавились. Дорога йде така, знаєте, з Молодечина. Там центральна траса проходить і дійсно там тому приділяється увага. І що б вони не захотіли, Мітла там позвонив сюди, то і все одразу там вирішиться ну, миттєво. Да, там є деякі перебори в плані, тому що там як на стадіоні виставлено там, скажімо так, сідалище ще до зазерцального реконструктора. Ну, в цілому дуже гарно. Тобто підход від реставрації, в них, наприклад, це центр створено, центр не тільки фортифікації, але центр військового відтворення військової історії.
да, техніки, вони там займаються. У них виключне право займатися підйомом пошуком техніки. Ну, знаєте, це за ці. Глядячи на те, що відбувається у нас на райберті, продаються і гармати, і башти танки, що завгодно. Ти розумієш, що дійсно що треба бити по рукам просто-напросто, тому що це все витягнеться або а, на металолом, або ну, це найпростий варіант. Або за кордон. Це найбільша проблема, яка зараз існує в країні. Так от, повертаючись до Білогородки, нам було запропоновано тоді одразу до Київській адміністрації і обласній адміністрації зробити там музей-заповідник. Відкрити небо музей історії фортифікації. Ну а по-перше, село, там всі знають про голову села, який там був тоді, у той час, дуже підозріла людина. Він одразу почав в цьому, ага, пішли за землею. Тобто, ну добре, що там поляна це його, а ліс це вже лісники. Лісники, ну добре, ми не будемо заперечувати, ви там щось там робіть. Ну, будемо писати, що все одно нічого не вирішується. Тому ми там два роки проводили реконструкцію, чотири, да, десь так. Да, останній раз вже була просто інсталяція, да, що йшло то. Так, да, то була інсталяція, а перші два роки там була нормальна реконструкція. Я вважаю, що взагалі вона була така домашня, наскільки що це чистили поряд, все горіло, взривалося, повні біли. Але ну, ми показували, що ми хочемо зробити. Привезли туди. Ні, а спочатку ми почали возити взагалі, викопали на Берестейській реформі, боти, вони вдало використали під мусорники. Ну, тобто, скажу так, що ми перший раз, коли там чистили територію, то це в нас було грузовик. Ну, благо там заступник голови, він сказав, що йому, напевно, було це більш цікаво, він не розумів нас. Тобто він ходив, там контролював, голова ні разу не був, не приїжджав, але машину не дали. Машина виїхала звідти повністю наповнена. Мусором ми набили і з верхом поїхало. Другий, наступного року вона те саме. Насправді, що на наступного року у нас взагалі була ситуація конфліктна. Тобто це ментальність тут, на нашого народу. Тобто ми прибираємо, ходимо там в перчатках з мішками, тут приїжджають місцеві селяни, машина по центру ставиться, вони достають горілку, сідають і не стоять і бросають. Ну там додівання, звичайне додівання. Збивнув брови там і побіжав в атаку. Ну, ситуацію розробили, вони втекли, орієнтувались. Ну, насправді, ну, насправді ситуація така, що тобто ти відвертаєшся в сторону, воно повертається в клад. Останні відомості за ці за Білогородський, скажімо, масив доті, цю територію, такий, що звонила людина, яка там живе поряд, він чи то колишній національний збройний сил, чи Міністерство внутрішніх, ну, неважливо, він там поряд живе. Вночі він побачив, що приїжджає машина і щось там починають робити. Тобто ставлять якісь забори, там, що, ну, що, які документи, хто там. Ну він знав там деяких із них, хто там такий був місцевий, там якийсь авторитет. Вони вирішили захопити цю площадку і там повністю. Поки зійде сонце встане, вже буде стояти якась будівля, яку потім складу на світ. Він визвав там міліцію, нашу поліцію, поліцію. Поліція їхала досить довго. 100% даючи можливість прибрати машину. Вони поки приїхали, машини не було, ну що робити. Він сказав, що я буду опікуватись, і якщо хтось колись захоче створити десь тут комплекс, якийсь музей, я буду докладати всі зусиль, щоб допомогти і готовий тут стояти наслідок на цих рубежах, і захоче. Тому така ситуація по музеїфікації. Насправді у нас, ми знаємо, декілька дотів, які, ну, стати, ну, тобто на лінії Сталіна тих немає таких дотів, як у нас міни, да, групи ці підземні. Тобто 205-й дот, це 401-й і ще деякі інші, які ну, могли стати бути знаки дійсно спорудами, які б приваблювали і туристів, і дослідників. Нема, німці приїжджають, вам Андрій Володимирович, Шмишко не дасть сарай, як подорожують по нашим дотам, як тим цікаво. Чехи приїздять до мене, перше вони просять, щоб я організовував якусь місцеву доту, тому що ну, досить цікаво. І фортифікація вони порівнюють з нашою фортифікацією. Тобто, ну, це дійсно унікальна можливість зробити щось дійсно цікаве. Але, на жаль, така ситуація, що, ну, по-перше, деколонізацію записують все, що завгодно. Да? Тобто, можна записати її до маму, тому що вона колись в Радянському Союзі працювала. Тобто, все, що завгодно, в тому числі доти теж, знаєте, це радянський час, радянська фортифікація, ну, абсолютно цікаво. Чому у них така позиція? Насправді.
Ніхто щось робити, ніхто не буде, крім нас, з вами. А коли ще зробимо, можливо, будуть і скажуть, молодці. Да. Дуже добре, в кращому випадку не будуть заважати. Це в кращому. Ну, така ситуація. Ну, можливо, не зміниться, можливо, хтось дійсно бачить в цьому, що важливість для туризму, для розвитку і для збереження якоїсь історії там нашої. Ми розуміємо пласт історії, який це важливий для нас пласт, який це важливий етап взагалі Великій Вітчизняній війні, який виконала значення в цілому. І в цілому на події на Юго-Західному напрямку. Тобто це розуміють тільки ті люди, яким все цікаво, яким це живе. Для решти воно споруда, яку зараз там приїжджає машина, починає довбати на полі, яка заважає їм там побудувати собі хорошу. Ну, така ситуація. Тому будемо мати надію і будемо покладати руку, може щось у нас. А хотів, до речі, сказати, що ми розпочинаємо роботи на нашому об'єкті, який нам вдалося, скажімо так, його вдалося знайти. У Міністерства оборони був об'єкт, який називається, як він правильно називається, на Ярослав КПР, так, КППО, який знаходиться на Ярославу 15Б. Коли я пішов працювати, мені одразу, ну, всі по черзі прийшли насправді. Сказали, так, сказали, треба. Він Міністерство оборони. Так, дійсно, він виявився Міністерство оборони, але ніхто його не бачив. Тобто, ну, що ти хочеш, якщо його немає у нас документа? За три роки нам вдалося його, ну, скажімо так, всі. Пішов був, ми розв'язали до школи, везе до ряду. Ну, війна, звичайно, людині там, які не дадуть. Тут всі ми працювали, там, не було часу. Мала надія, що щось вийде з цього. Ні. Але єдине, що можу сказати, що коли знімали, ну, зняли Михіда, Михід такий Алганець, який був заступником міністра оборони, він чомусь якось прийнявся, дуже добре, позитивно ставився до музею. І я не вдячний, тому що поки там. Це бюрократична процедура, кожен новий заступник або міністр, тобто ти на нього заново все готовиш, і всі собі роки заново проходять. Ну, Михіда навіть у нього вже підписали про звільнення, він вже знав. Але він підписав якось компактно, підписав цей документ. Я не знаю. Можливо, до мене так гарно поставилося. Що я коли прийшов, скажу, все, він ваш, ми його приймемо. На жаль, в порівнянні з 13-м роком фінансова спроможність музею зменшилася сотні разів, напевно, так точно. Тому зараз ми там збираємо, напрацьовуємо гроші, вони йдуть, якраз ми їх акумулюємо, що спочатку зробити вхідну групу нормально, забезпечити. Унеможливити доступ туди людей, які там щось там зрізають. Все хочуть зрізати, втягнути. Або просто лізуть пофотографуватись, залишаючи після себе, там, скажімо так, як сказав відомий наш письменник, залишають. Це там ще залишається. Ми плануємо почати, як погода буде більш-менш тепла, зробимо там. Суботник, з квітня місяця хочемо зробити, почистити, і дядя Ваня вже схема чертежі в нього є, він вже там вирізає двері. Якщо будуть якісь поради стосовно вхідної групи, яка вона має бути, ну, якщо Андрій, якщо він казав, що вони були як ряди на погріби, але все одно ми хочемо зробити щось нормальне. Там хочемо зробити музей, який присвячений і фортифікації, і обороні міста Києва. В цілому. Я думаю, що це буде гарний такий початок для того, щоб, скажімо так, зробити перше місце, яке стане, це буде окрема філія, яка буде називатися КВУР 41-й рік. Пояс слави КВУР 41-й рік, ось так буде називатися. Тому це може бути центральне місце, до якого можна всі приєднувати, всі об'єкти КУРа, як об'єкти, які порядковані і під наглядом такого цього музею. Тобто такі наші плани. Але книга, повертаючись до книги, я можу сказати, що це дійсно дуже така, знаєте, річ, яка, ну, фундаментальна, яку всі чекали досить довго. Нарешті воно збулося, і, ну, всі, ну, особисто я вам дуже вдячний за те, що є можливість її презентувати, а те, що почитати, це взагалі. А скажіть, будь ласка, що ви знаєте? Мій чоловік говорив, що у лісі у Пущі-Водиці, коли ж цю дитинку, він лазив, і там були дуже такі довгі коридори бетонні, одне приміщення в інше переходило. Можливо, це бомбосховище було, але зараз це все вже засипано і входу він не знайде.
От чи входило це в КІУР, чи це була від бомбосховище для наших урядовців? Ну, з вашого опису це не схоже на ДОТ, от, а ніяких інших, скажімо так, інженерних споруд, крім безпосередньо ДОТів, чи там дуже маленьких убіжищ, декілька штук, їх не було в інших споруд. Тобто це, можливо, або цивільної оборони, яка була споруда. Можливо, справа в тому, що в лісах запущує водицю, але біля неї досить так далеко, кілометрів за 8, що найменше. Вже після війни, десь в 70-ті роки, там була одна з таких зон, де водили війська на навчання. Там була збудована ціла мережа різних укриттів вже 70-х років. Там були бетонні, металеві сховища. Від них зараз тільки там залишилися. Все це там було вже давно розібрано на бруд конструкції виїзди, але ще в 90-х роках є заставки більше 17 спроб. Можливо, що бачите, що всі вони були в землі всипані, досить проблемно залізти, і деякі з них справді виглядали досить довгий коридор з інших виходів. А ще він дитинський лазив у нас на Оболоні, оцей підводний човен. Зараз він заварений, а він говорив, що він сходами туди опускався і доволі так тривалий, декілька десятків метрів проходили. Він міг пройти тільки на величину цього коробу. Опускався він вниз, кесонну в камеру ножа, так звану. Тобто це кесонна секція, яка не була опущена в свій час, яка була заготовлена. Вона дійсно повинна була опуститися на глибину 30 метрів. Та, за якою проходка. Але в самому всьому підводному човні на Оболоні він міг опуститися. Як це робили всі, хто мешкав на Оболоні, в тому числі і я. От, він міг опуститися тільки в ножову зону кесону. Під кесонну камеру, в зону ножей, яким він потім врізається в толщу гвинта. Ну, в принципі, це і зараз можна зробити. Приходьте на екскурсію, я вам розповім, як це все робити. Все можна залізти. Сміття більше. Дякую. Продовжую швачку Андрій, хто не знає, хто знає, ще Коптерів, прізвище не змінював. Знаю з тих хлопців дуже давно, ще з минулого. Тисячоліття. Тисячоліття, це відсотково. Потім велика кількість людей тут сидить теж. Вони не перші, ну, не останні люди, які знають, що таке КІУР. Так, що таке кісонна секція, тунельна кісонна секція. Я дуже радий, що ця книга вийшла, і для мене взагалі то було не просто здивування. Тому що про те, що книга робиться, це я знав, але коли почав гортати, я таке то зразу зрозумів, що велика кількість матеріалів хлопці дуже ретельно зберігали в своїх головах, в своїх там архівах і так далі, і нікому про це не розповідали. Велика кількість матеріалів, які побачили в книзі, я все це бачив, коли безпосередньо Максим тоді ще, по-перше, спочатку там просто на мапі туристичний замальовував ходи і сполучення, а потім у нього з'явився GPS. Ось і він з цим GPS-ом походив сполучення, ходив, і все це було в книгу. Велика кількість матеріалів з обох боків, з радянської, з німецької. Дуже класно, що людина, яка зараз там, він з БМВ зв'язаний, з Фердінатом Паршевим, з усіма. Ось Дмитро, на жаль, його сьогодні нема присутнього, бо він виконує спеціальне завдання, він ще достає з цих німецьких архівів. Дуже класно вибрана сам подача матеріалу. В чому? Що показана якраз і радянська сторона, і показана і німецька сторона. Тобто нема, наприклад, то, що деякі так історики кидаються з одного боку, він же був, бік і одні там і тут. Тільки старі навіть стоїть, що якщо б не він, то це тут. То в Київ би здався і так далі, і так далі. Ну, взагалі, якби Сталіна. Якщо б не він, так може і Другої світової війни не було, разом із Гітлером. Ось що справа. І тому вони дуже класно це описують. І плюс висновки, які там є після кожного
після кожної глави вони імпонують мені, бо теж стоїть на тих позиціях. І ще теж така ситуація от зараз, якраз стикнувся з тим, що людина, яка родичі, наші сучасники, шукають інформацію про своїх, родичів. Наприклад, там він був бійцем 64-го стрілкового корпусу, якраз тільки в цьому виданні так, є про бойові дії з обох боків. І, наприклад, звертається людина, каже, він пропав десь приблизно 29 числа чи 19 числа, ось, а матеріалів нема. І коли починаєш читати вже, коли хлопці супоставили матеріали і радянські, і німецькі, то зрозуміло, що було все. Була і нормальна військова робота, але була, вибачаюсь, просто трусість. Коли кидали позиції і відходили, і так далі, все це сусідні підрозділи робили. Тому можна вже цій людині показати, що от ваш родич от приблизно в цьому проміжку, він загинув і він десь, можна вже з кілометрів 10-20, у цьому периметрі десь його і поховали. І точно вам ніхто ніколи не скаже. Ось. І так, що все ж таки ця книга розкриває дуже велику кількість речей, про які я теж працюючи з ними, і виїжджаючи там, де якраз про мене і інших людей написано. Автори виражають іскрені благодарність цим людям, допомагавшим в созданні даної книги. Тут така велика кількість цих людей сидить, вони не спромічають. І ще таку хочу сказати річ, якраз про відеозапис, що це є кількість людей, які кажуть, ми ж класно зробили все, а чому на російській мові? Я б купив би таку книжку, але якщо б вона була на німецькій мові, вже про українську взагалі говорять, такі речі і все стріли. Я просто хочу сказати, як теж займаюся книжками, що хлопці і дівчата, які хочуть українську мову, німецьку і так далі, скажу так, коли починалася робота, тоді взагалі це питання не піднімалося. Так? І хотілося взагалі-то скоріше її видати, цю книгу. Ось. Зараз трошки інші часи. Але автори готові, як я вважаю, десь 500 євро, да? Вам буде достатньо за кожний переклад. Щоб можна було українською мовою 500 євро, німецькою, французькою, англійською, якою будь завгодно. Ви собі не думаєте, що 500 євро, там мільйон. За переклад. За переклад. Все одно. Ну, скільки сторінок? 550. От, тоді все це може, це можна все зробити. Така ситуація. Може воно все, бо люди у нас треба взагалі то вчити різні мови і читати. Скажіть хлопцям велику подяку, що вони спромоглися. Відомі німецькі книжки 71-ї дивізії, 95-ї, 99-ї. Так, які були під Києвом, якраз матеріали, документи тут є. І проаналізувати документи, які знаходяться вже приблизно років 70, так, радянські ті, з бази даних. Ніхто ж їх так не обробляв, так, подивилися, дуже класні такі документи, радянські, все, архів відкриті і все, і забули про це. Так що за це вам велика подяка. Хто ще не купив, будь ласка, купуйте цю книгу. Сам Ковріце тут, у нас свої відносини. Ось завтра це був такий подарунковий мене варіант. Але покупайте, читайте, вивчайте, і вам стане зрозуміло, що було біля Києва і в Києві в 1941 році. Так, хотів ще сказати, мікрофон не потрібний. Вчора вже пізно ввечері приходить лист на електронну пошту. Відправляв одну книжку у Харків. Андрій був задіяний в тих подіях, прочитавши на форумі про бій за Ісправдом, це коло стоянки сучасної. У нас тоді вийшли люди, які сказали, що ми побачили, що на форумі написано про нашого батька і діда. Тобто, в принципі, навіть фамілія. Про якого ми взагалі нічого не знали, а вже на форумі написали фамілію. І вони приїхали, дочка приїхала з дітьми з Херсону, а друга частина родичів приїхали з Харкова. Це командир одного з батальйонів 3-ї повітряної десантної бригади, і в бою 17-й батальйон зазнав знищених втрат по цьому строку, коли цього справдому і капітан Беда, фамілія у нього Беда, така фамілія, тобто.
бідового, скажімо, він загинув. Загинув він, загинув Петрук, загинуло 44 особи з цього батальйону. І там стоянки є братська могила, на якій немає правда жодного прізвища. Їх просто перепоховали зі своїх старожилів, які ще тоді. Це не їздили, по-моєму, в 10-му, да, році. 10-му, тоді там ще пару жіночок було, які казали, що спочатку ці могили були там в лісі на висоті, де вони загинули, а потім і сюди принесли. Так ось вони мені вчора прислали листа, казали, ну там, дякували, звичайно, казали, що ми цілий день сиділи, читали, цілу ніч сиділи, читали цю книгу всією родиною. Тому що коли вже знали, де він загинув, ми їм дали первинну інформацію. Ми навіть проїхалися в ліс на саме місце. Так, ми виїхали на ту висоту, де все порито тими воронками. Ну і ще так трапилося, що коли ця його дочка з матір'ю виїжджала в евакуацію, їй було дуже мало років. Їй було чи 4 роки, чи 3,5, вона батька вплинув дуже так сумбурно, що був він в її житті. І пам'ятаю, як він їх провожав на вокзал, в евакуацію у них зникли всі документи, у них вкрали речі, ні фотографії, нічого не залишилось. І вони ось тоді написали запит в Москву в цьому, оскільки родичі мають право це робити, приклали документи, які підтверджують рідство, і їм прислали з самого витяг з особової справи цього капітану і репродукції його фотографій. І фотографія, в принципі, його є. Завдяки тому довгому шляху, коли родичі сюди приїхали, вони не полінувались написати цього листа. Ну, в принципі, отак от по крупицям нам допомагали окремі люди, допомагали музеї. От, наприклад, в одній зі школ Києва я віднайшов музей 206-ї дивізії, щоправда, він більш стосувався вже другого складу дивізії, перший загинув під Києвом. Але ветеранів збирали всіх, і вони туди давалися матеріали. Більшість матеріалів, які тут є по 206-й дивізії, це з цього музею, де у мене післявоєнна переписка командира дивізії Горшкова. Я все це відсканував, в тому музеї робив, працював тижнями там, зі сканером і так далі. От. Зі школи 239-ї Олег Зінович Бобров. Багато з тут присутніх його знають. Женя може навіть його учить, да, Женя? Ні. Ні, не його учить. Ну, у нього, коротше, це людина, яка у шкільному музеї організувала такий пошуковий загін, листували з ветеранами. Більшість фотографій бійців укріпленого району, 2-й, 161-й бульвар, це те, що було зібрано ними в оті 80-ті роки. І так само Олег Зінович, я був у нього всереду, по-моєму, теж подарував йому один примірник за допомогу, підписав від авторів. Він нам надав всю цю інформацію. І в цьому контексті хотілося б сказати, що дуже прикро, що під час радянських часів з різних причин було опущено багато. Андрій Кулик, він зробив на наше прохання декілька ілюстрацій для цієї книги. Щоб вам було зрозуміліше. Це не є такі собі картини батального жанру за мотивом якихось подій. Частина епізодів, які на малюнках, це є зображення реального епізоду бою, наприклад, як здача в полон гарнізону спостережного пункту номер 204 в Ліпці, тому що німецьке донесення чітко вказує. Після короткого бою було взято в полон один офіцер і троє рядових солдатів з гарнізону цього бою. Якраз цей епізод зображений. Так само штурм бетоніру номер 106, пара інших епізодів, або відображені певні епізоди бою, як, наприклад, на цьому розвороті, це гарнізон всередині казармату в процесі бою, і, наприклад, ось тут, де в руїнах Тауту гарматної площадки номер 211 розташовано на 4 серпня, і доля ані його гарнізону невідома, і німці його зведені, не скажуть. Відомо тільки, що гармату завезли. Але потім, після радянської контратаки, наші війська дійшли до цього Тауту, і потім наступний фактично місяць, вже до кінця оборони Києва, прямо через нього проходив передній край наших позицій в районі Чернігова. Якраз це одне з тих місць, яке дуже зручно використовувати спостерігачам на тій дільниці фронту. Сподіваюсь, кожен був цікавий історія того періоду, він знайде для себе в книзі щось нове, цікаве, можливо, несподіване. Дякую.